Бомба уповільненої дії. Саме так кілька років тому стали називати Бортницьку станцію аерації. Наразі функціонування вже застарілої станції – пряма загроза для річки Дніпро та всієї Київської області. Аби з'ясувати, чому проблему досі не вирішено, стоп-корупції взяли участь у круглому столі, де обговорювали подальшу долю Бортницької станції аерації. Грандіозне забруднення навколишнього середовища внаслідок діяльності Бортницької станції аерації – не просто викликає стурбованість, воно є критичним зараз для довкілля. На даний момент це єдине підприємство в місті, до якого стікаються усі нечистоти. Включно з каналізацією підприємств Києва та 15 прилеглих міст і селищ Київської області. Тож від її роботи напряму залежить, яка вода тече з кранів у киян. Місто Київ і Київщина – це одна екосистема. І кордонів, крім адміністративно-територіальних, не існує. Мене, як очільника Київської області, бентежить не ймовірність загроз, а ті виклики, які вже сьогодні мають місце в реальному виразі. Найбільші загрози діяльності станції – забруднення питної води. Власне, це і сталося у січні 2015-го, коли отруїлися 150 мешканців Бортничів. Та ситуація не покращилася, мулові поля і досі переповнені. Самая большая проблема – это то, что мы на сегодняшний день имеем 12 тысяч кубических метров ила, которые вынуждены перекачивать в ниловые поля. Один з варіантів вирішення проблеми – реконструкція станції аерації, яку фінансують японські інвестори. Повна модернізація і реконструкція второго і третього блоків, які більш молоді і підлежать ще реконструкції. Таким образом, ми вирішимо всі кардинальні проблеми, проблемні питання, які сьогодні стоять в рамках експлуатації станції. Однак існує інша думка – не реконструювати старе, а звести поруч нове. Не можна зараз знову реконструювати. Це зло, яке на даний момент є Бортническая станция. Создавать еще одного монстра на устаревшем оборудовании, наверное, просто не имеет смысла. Наверное, имеет смысл построить новую станцию по абсолютно новым технологиям. Стопкор неодноразово фіксував порушення норм екологічного законодавства, припиняв протиправні дії порушників, тож і в подальшому планує проводити громадський екологічний контроль. Ми знайшли однодумців, які готові разом з нами виїжджати на такий моніторинг, і ми заручилися підтримкою Всеукраїнської екологічної ліги у даному бажанні моніторити та вирішувати екологічні проблеми Київської області. Тож ми і надалі стежитимемо за розвитком подій щодо Бортницької станції аерації.